На урочистостях із нагоди випуску слухачі академії продемонстрували рівень фізичної підготовки і спеціальні навички та отримали грамоти громадської організації «Молодіжна поліцейська академія». Ми сьогодні випускаємо 5 областей, з ГУНП 5 областей. Це і Кіровоградська, це і Запорізька, це і Дніпропетровська. Нас, все це мало. В прошлий раз ми випускали 17 областей. Їх направили сюди з ГУНП. Рахують, що у нас сама краща академія з навчання, тому що у нас дуже багато практичних навичок ми даємо, і тому дуже з бажанням сюди їдуть. Дуже, як кажуть, в народі молва ходить добре. Керівник академії поліції каже, до них почали йти більше дівчат. Якщо торік їх було у середньому 30% від загальної кількості слухачів, то цьогоріч в одній із навчальних груп 50 на 50. Мені зараз 34, я, мабуть, літ 14 точно. Тому що... Конвою служитиму. Я, напевно, років 14 до цього йшла. Отримала юридичну освіту, потім вирішила, що вже час вступати до поліції. Спершу доволі складно було навчатися. І оскільки я стала журналістом групи, то було вдвічі складніше. Та, мабуть, в 30 разів складніше. Бо думаєш не лише за себе, а ще за 30 товаришів, які поруч. У кожного якісь проблеми, і от ідеш, намагаєшся якось зарадити. Втім, я рада, що ми 30-ро зайшли сюди, 30-ро вийшли. Трудними, дуже трудними, але цікаво було. Важко було, дуже важко, але цікаво було. Жодного разу не пошкодував, що сюди потрапив. Цікаво найбільше вогнева підготовка. І складнощі теж у ній. Ганяли нас, але мрія була така. Це четвертий раз, як я намагаюся сюди потрапити. З четвертого разу зарахували сюди. Поліцейським водієм буду у складі слідчо-оперативної групи. Герман Дубінін. Новини на Суспільному. Запоріжжя.